кача, бо ти синій. Плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину. Thank you.
краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Якби ж мені, синку, не жаль,
якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у поті сині, плине кача у поті сині. Продовжує сіяти смерть на українській землі та забирати наших мужніх воїнів. Тих, кому працювати на благо України, натомість вони стають нашою історією. Страшна війна руйнує людські долі. Біль втрати не лікує часу плин. Найкращі віддають життя за волю, сміхаються навічно із світлин. Ще жевріла надія на краще, коли прийшло повідомлення про зниклого безвісти нашого односельчанина. Але дива не сталося. І вже до вечора 12 грудня стало відомо, що солдат Галич Віталій Олександрович, номер обслуги 2-го мінометного відділення, 2-го мінометного взводу, 2-ї мінометної батареї, 2-го механічного батальйону військової частини А0222 10 грудня 2023 року загинув смертю хоробрих поблизу населеного пункту
Авдіївка Донецької області. Серце розривається від болю, від страшного болю. Не дожив, не долюбив, не домріяв. Галич Віталій Олександрович народився в нашому селі 18 липня 2000 року. Закінчив 9 класів Конецько-Попівського загальноосвітнього навчального закладу. Продовжив навчання в Уманському агротехнічному коледжі, де здобув спеціальність технік-програміст. Віталій ріс спокійним, тихим, дружелюбним, абсолютно неконфліктним хлопчиком. Тому у більшості односельців викликало здивування і недовіру повідомлення, що Віталій, який ще не проходив строкової служби і не відрізнявся богатирським здоров'ям, під час повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю 2 листопада 2022 року добровільно підписав контракт на службу в Збройних силах України. Але в цьому скромному юнакові виявилась прихована величезна сила духу, яка покликала його стати на захист рідної землі. Після проходження підготовки у військовому навчальному центрі майже відразу на передову, найгарячіші точки, отримав поранення і після курсу лікування знову в стрій. Під час служби проявив мужність та героїзм, до останнього залишався вірним військовій присязі та українському народові. Віталій, який так чекав відпустки, аби відвідати рідних та одружитися із коханою дівчиною, мав чіткі та далекоглядні плани на майбутнє. Навіки залишився 23-річним хоробрим юнаком. Меланія Вікторівна та Олександре Олександровичу, прийміть щирі співчуття і вдячність за сина патріота. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Шануємо нашого земляка Галича Віталія хвилиною мовчання. «2022 рік, 24 лютого, коли орки полізли на нашу славну Україну, що нам радили? Починайте партизанську війну, копайте окопи. Трошки згодом світова спільнота почала говорити, що Росія не повинна перемогти в цій війні. Ще трішки далі. Почали говорити, що Україна не повинна здатися, що зараз говорять. Те, що Україна повинна перемогти. Вона має перемогти в цій війні. Війна – це протистояння. І коли рушили на нас, а це сталося не в 22-му році, значно раніше, Україна ж не скорилася. І не скориться зараз, і не скориться в майбутньому. Але чому? Тому що ми маємо волелюбний, славний народ, який з давніх давен боровся за волю, за свободу віросповідання, за українську мову. І кувалася та іскрина, та родзинка, той характер вільний. Чому? Тому що мали такого гарного сусіда, ненажерливого, з імперськими амбіціями. Отак і сьогодні. Але чому війна? Чому протистояння? Тому що ми маємо таких захисників. Молоді хлопці, як сьогодні ми проводжаємо останній путь Віталія, покоління 2000-х, рік туди, рік сюди, але приблизно покоління від 20 до 30 років. Які не знали ще Совка, вони не знали Радянського Союзу. Вони вже жили в вільній Україні. Вони знали, що таке нація. Вони знали, що таке Європа, що таке демократія в кінці кінців. Тому сьогодні я щиро хочу дякувати всім тим батькам,
які народжують таких дітей, які виховують їх. І вони, навіть не маючи військових спеціальностей, кидають мирну професію, йдуть захищати. Захищати батьків, братів, сестер, всіх нас з вами, щоб не повторювалися приклади Гостомеля, Бучі. Ідуть із великим покликом і почуттям, щоб з моїх батьків не знущалися, щоб мою кохану ніхто не гвалтував, щоб моїх братів, сестер не заганяли в Росію і не перекували, не змінили віру, не змінили історію і не сказали, що нема України і не буде її ніколи. Славімо сьогодні таких батьків, славімо всіх тих, хто встав на захист, а це здебільшого люди, які мають мирні спеціальності, які мають і вади здоров'я, і жалко покидати сім'ю, діточок своїх. Жалко тих батьків, які не отримують тих радощів земного життя, так як батьки Віталія не відчують, можливо, радощів від щебету внуків, від радощів того, що Віталій створить сім'ю. Де знайти слова, щоб розрадити їх у цьому горі? Але я впевнений, всі тут присутні, та й вся громада Жашківщини сьогодні посилає своє співчуття. Я хочу передати батькам низький уклін, подяку за сина, велике співчуття, і хотілося б побажати мужності пережити це велике горе. Але, коли ми проважаємо наших воїнів, наших захисників, мусимо подумати, чи ми щодня запитуємо себе, коли закінчиться війна? А мені здається, це геть неправильно. Ми повинні запитувати, що я зробив сьогодні, щоб наблизити перемогу. І тільки в такій єдності вона буде швидшою. Слава захисникам України! Слава Україні! Героям слава! Десятий рік триває війна. Не забувайте, що війна розпочалась з 2014 року. Ми то населення, яке не чуємо вибухів гармат, не чуємо вибухів ракет. Ми то населення, яке говорить, а ні, війна це десь далеко. Війна десь на кордонах Луганщини, Донеччини. І тільки зараз ми відчуваємо те горе, яке приходить в кожну українську сім'ю. Так сталося і сьогодні. Практично все село Конецька Попівка проводжає мужнього воїна, мужнього солдата, хлопчину, парубка, якому виповнилось щось більше 20 років. А що таке 23 роки? Це хлопчина, який тільки мріяв создати свою сім'ю, мріяв одружитися, мріяв про дітей, але в такому ранньому віку він став на захист своєї батьківщини. І підкреслюю, добровільно став на захист батьківщини, підписавши контракт. І таку людину з таким щирим серцем патріота, солдата, воїна, не візьмуть в таку частину, де він служив. Він служив в одній з найелітніших частин Збройних сил України. Це президентський полк. А туди просто так не беруть, повірте. Ніколи не устану повторювати слова, що герої не вмирають. Так, дійсно, герої не вмирають, але до тих пір, поки ми їх пам'ятаємо. Тому пам'ятаємо вічно наших героїв, пам'ятаємо вічно воїнів Збройних сил України, які віддали найщиріше, що у них є. Це своє молоде життя. Шановні Меланія Вікторівна, Олександр Олександрович, найщиріші слова співчуття від воїнів Збройних сил України. Повірте, за нього відмстяться хлопці. Слава Збройним сил України, слава воїну Віталію Галичу і слава Україні! Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Боже Дух
гріхів всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу твоєму подав сам Господи, впокой душу спочилого раба Божого, новоприставленого воїна Віталія в місті світлі, в місті квітучі, в місті спокою, де немає ні дуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він чи словом, чи ділом, чи думкою, як облагий чоловіку любний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, бо тільки ти один без ріка, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина. Олександр Олександрович, прийміть цю пам'ять, цей символ держави, за яку віддав життя ваш син. Ваш син дійсно герой. У